День відкритих дверей провели у військовій частині 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Такий захід вже третій рік поспіль проводять з нагоди повернення захисників із зони бойових дій. Усім присутнім військові демонстрували бойову техніку, зброю та казарми. Запросили на дійство і наших журналістів. У військовій частині, що на вулиці Моцарта, дислокується 10-та окрема гірсько-штурмова бригада. Напередодні показового свята коломияни зустрічали бійців військової бази з бойового завдання. Тому вже традиційним стало організовувати День відкритих дверей опісля повернення з передової. Командир 10-ї бригади полковник Василь Зубанич каже, такий захід проводять для того, щоб всі охочі змогли ознайомитися з технікою та зброєю, яка захищає державу на передовій. Мені дуже приємно, що цей захід вже відбувається в третій раз, тобто майже з річницями формування бригади. І я дуже мені приємно, що є з чим порівняти, тому що перший раз, коли ми проводили ці заходи, у нас була зовсім інша інфраструктура, інші умови. Другий раз, коли ми проводили, була нова інфраструктура, а зараз бригада набула зовсім нову формату і зовсім інших умов. І ми хочемо, щоб це молодь, яка була попередні роки, вона дійсно має можливість побачити, що з кожним роком Збройні Сили змінюються. Гості заходу оглянули бойову техніку – вантажні тягачі, плаваючі транспортні тягачі, танки, бронетранспортери. Крім того, всі охочі ознайомились із сучасними зразками озброєння – автоматами, снайперськими гвинтівками, гаубицею, гранатометами та мінометами, а також протитанковою гарматою. Це вже хороша традиція при поверненні зони бойових дій 10-ї гірсько-штурмової бригади проводити День відкритих дверей. Мені дуже приємно, що кожен рік частина міняється дуже сильно. Захід, в принципі, основний мета того, щоб популяризувати армію. Діти з дитинства мають зрозуміти, що армія сильна, в армії престижно служити. Окрім демонстрації техніки та озброєння, коломияни мали змогу особисто поспілкуватися з військовими, які розповідали про зону бойових дій, переваги та недоліки тієї чи іншої зброї. А ще оглянули умови проживання захисників – казарми покращеного типу. Запрошуємо на службу до нашої частини. Ще декілька місяців вояки 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади перебуватимуть на території військової частини у Коломиї, а потім знову повернуться захищати українську територію. Ангеліна Семенюк, Андрій Флоря, події НТК.